Русско-украинский словарь. Российско-украинский. Дивимось. Є такий взриватель. Є ще другі. Скажіть мені, будь ласка, хто в чому винен? Світло, гарні люди працюють, оріх сохне, нема кому збирати, ну сесі там працює, неважливо. І що треба? Навіщо ми, прийшла минута. Я всіх люблю. Поділюся своїм серцем. Коли вже буде перемога? Коли вже наступить мир? Нам дуже тяжело. Всім тяжело. Вам тяжело, нам тяжело. Шановні, кульку треба ще спілкуватися. Куку треба грошей. Скільки должно людей погибнуть? Без деталізації, без коментарів. Калабдулів, Юштейк. Люди будуть гибнуть.